Блоксберг, маленька відьма, зачарувати може все. Мама й тато про чари знають, люблять Бібі над усе. Бібі Блоксберг чаклує вправно, у школі вивчила купу заклять. Чаклунка Бібі, маленька Бібі, навчилась на мітлі літать. Он де вона, Бібі Блоксберг, літає в небі, наче птах. Бібі Блоксберг, а гукнемо її, Бібі Блоксберг, вирушаймо разом у політ. Відьмацький день народження. На вершину гори Блоксберг я запрошу вас усіх на відьмацькі змагання для великих і малих. Ені-мені, усі відьми з нашої міської банди, прилітайте на святкування дня народження Аманди. І для усього віз-віз. Бідна Барбара. О, Люба, це не просто невеличка температура, у тебе сильний жар. Мамо, я приготувала тобі трав'яний чай. Дякую тобі, Бібі. Чому ти не зробиш так, щоб тобі полегшило за допомогою магії? Бернарде, я тобі вже казала, чаклунки повинні використовувати для цього трави і чаї, як і всі інші. Аго, що це у вікні? Ось це, я розумію, повітряна пошта. О, Бібі, Аманда запрошує нас на свій день народження. Ну, хіба ж це не чудово? Це означає, що тобі потрібно, щоб ти відпочила, тобі скоро покращає. А ви мене пробачте, але вам доведеться піти на день народження Аманди без мене. Ні за що! Без тебе я ні на які дні народження не поїду. Тату, ну ходімо. Чаклунські вечірки такі веселі. Які ж вони веселі? Чоловікам, які туди приходять, навіть не дозволено розмовляти. Саме так, тату. Бібі. Чаклунський день народження? Оце так, сенсаційно. Мамо. Так, донечко. Якщо тато не хоче йти, можна мені самі туди полетіти? Ти ж знаєш, як я люблю чаклунські дні народження. Не знаю, Бібі. Летіти самі на гору Блоксберг? Подивимось. Мамо, не хвилюйся за це. Зі мною нічого не станеться. Ну, будь ласка. А? Цікаво, хто це може бути? Я піду відчиню. Привіт-таки. Ми всі знаємо, чий це голос. Привіт-таки усім. Так-так, привіт-таки. Тобто доброго ранку. Пані Блоксберг, сподіваюся, ви не образитеся, але ви виглядаєте не дуже. Ви праві, пані Карамбо. Я трішки прихворіла. Мама застудилася. Саме тому вона не може піти на день народження тітки Аманди. О, Боже, Бібі, ти говориш про справжній чаклунський день народження біля вогнища під повнею? Та з великою кількістю божевільної магії. Так, саме таким воно і є. Як сенсаційно. Скажу я вам, читачі мої будуть дуже раді дізнатися про це більше. Барбаро, я тобі ще чаю принесу. Так, дякую, Бернарде. Мамо, можна мені взяти з собою пані Карамбу? Тоді мені не доведеться летіти самій. Бібі, чудова ідея. Ти знаєш, я уже це бачу. Стаття про чаклування на першій шпальці. Одну хвилиночку. Ви не можете цього зробити? Чому? Тому що на вечірку запрошені тільки чаклунки та їхні сім'ї. Тримай, кохана. Дякую, любий. А як же я? Мені ж все одно можна полетіти. Якщо для тебе це так важливо, нам доведеться відпустити тебе. Бернарде, ти не проти? Угу. Дякую! Его, Бібі, будь обережною. Я ще можу бути заразною. О, я уже запізнююся, мені негайно потрібно в офіс. Бібі, ти б могла підкинути мене на яблучному пиріжку? Я трохи поспішаю, а він набагато швидший за мого скутера. А вже ж, пані Карамбо? Чудово, дякую. Тримайтеся міцно, пані Карамбо, полетіли! А, Бібі, ти б могла десь тут сісти на землю? Але навіщо? Нам зараз же потрібно поговорити. Це дуже важливо. Гаразд, ені-мені, вниз дивляйся. Яблучний пиріжок, давай приземляйся, віз-віз!
Послухай мене. Я просто повинна піти на цей чаклунський день народження. Я не знаю. Якби я туди пішла, це була б найбільш сенсаційна історія, яку я коли-небудь друкувала. Але ж ви чули, що сказала моя мама, так? Бібі не потрібно, щоб хтось про це знав. Ти ж можеш їх якось вести в оману, так? Гадаю, я можу зробити вас невидимою. Сенсаційно! Але моя мама ніколи не повинна про це дізнатися, гаразд? Даю тобі своє репортерське слово честі. Невеличке запитання. Тобі коли-небудь доводилося робити людей невидимими? Напевно, мені спершу потрібно спробувати накласти це закляття. Ну тоді давай, спробуй. Як там те закляття? А, так! Ені-мені з дзвінкою пружинкою. Нехай Карла стане невидимкою. Ну, як я виглядаю? Ага! Як круто! Щось закляття не зовсім спрацювало, правда ж? Ну, так. Агов, подайте нам яча! Що сталося з вашими ногами? Не панікуй, юначе. Ти їх не бачиш, але вони все одно можуть вдарити по м'ячу. Дивіться сюди. Ені-мені, тут на вітрі. Зупинися, м'яч, в повітрі. Віз-віз! Агов, це магія чи що? Ходімо звідси, вони чаклунки. Ну, дитя, і що мені робити далі? Не проблеми, Ені, мені великий камаз, нехай магія закінчиться враз, віз-віз. Ти поглянь у мене, знову є ноги. Але не забудь, на Амандин день народження закляття повинно спрацювати належним чином. Мамина книга заклять, он де вона? Гаразд, спробуємо заборонені сторінки. Маскування, прозорість, перетворення. Ось, невидимість. Ені-мені дзвінкою крижинкою. Також чому закляття не спрацювало? Тут слово крижинкою, а не пружинкою. О, ні! Звідки взялося це чорнило? Ені-мені трясу руками. Нехай зникнуть ці чорні плями. Віз-віз! Чому закляття не працює? Що ж я робитиму? А якщо мама це побачить? Бібі. Що, мамо? Наш подарунок Аманді на столі. Чудово. Що ж, гадаю... Гадаю, я вже летітиму на вечірку. Інакше вони можуть розпочати її без мене. Добре, звучить непогано. Бібі, щось трапилось? Ні, нічого. Бувай, мамо. Бувай, сонечко. Не забудь передати тітці Аманді мої вітання. Звісно, мамо. А ти поцілуй від мене тата, коли він повернеться з роботи, гаразд? Обов'язково. Привітик, Бібі. Це так захоплююче, що ми вже зараз полетимо. Ти ж перед цим прочитала закляття у книзі? Я подумала, що краще ще тут зроблю вас невидимкою, щоб ніхто не бачив вас зі мною на яблучному пиріжкові. Звучить чудово, але прошу, Бібі, будь обережною. Ені-мені з дзвінкою крижинкою, нехай Карла стане невидимкою. Віз-віз! Сенсаційно! Закляття спрацювало. Застрибуйте, пані Карамбо, і міцно тримайтесь. Гаразд. Ви готові? Ені-мені, холодок? О, стій! Мій фотоапарат. Я ледве його не забула. Точно, ваш фотоапарат. Але я не зможу зробити його невидимим. Тому що тоді фото будуть невидимими. Але без фото історія буде не такою. Гаразд уже. Поставимо його у мій пакет. От халепа, тітка Мені. Поверни праворуч, і ти її уникнеш. Не думаю, що я зможу. Вона мене вже побачила. Привіт, тітко Мені! Бібі, а яке полегшення бачити тебе тут. Схоже, що я тут застрягла. Але що сталося? Це ж мітла Ельфлідзо. Зазвичай вона швидка, наче блискавка. Так, для коротких відстаней він не перевершений. Але якщо він летить надто довго, йому не вистачає кисню. А де твої батьки? Ти летиш на вечірку сама? Моя мама застудилася, а тато не захотів іти. Тим краще для Бернарда. Чоловікам і незнайомцям не місце на чаклунському святкуванні. Та невже? Бібі, ти щось сказала? А я кажу...
що це так. Однак цього разу чоловіки теж запрошені. Воістину дурна ідея Аманди. Давай посунься, звільни місце для старої Мені. Але я не можу. І чому? Скажи на милість. Тому що яблучний пиріжок – одномісна мітла. Тітко Мені, у мене є ідея. Я візьму вашу мітлу на буксир. Бібі, це справді хороша ідея. Поглянь на ці чорні плями у тебе на руках. Ти листала мамину книгу «Заклять», так? О, це просто бруд від каміну. Зрозуміло. Тобі не обдурити стару Мені. Ти, напевно, заглядала на заборонені сторінки? А яка юна чаклунка може встояти перед цим? Та колись і я була юною чаклункою, але це було дуже давно. Ви можете накласти закляття, щоб їх позбутися? Звісно, можу. Але тільки цього разу. Ейні-мені бульбашками іскристими, нехай чорні пальці знову стануть чистими. Візвіз. Чудово, дякую. Немає за що. А тепер полетіли, інакше ми запізнимося. Гаразд. Що це? Хтось листав мою книгу «Заклять», включаючи заборонені сторінки. Я краще подивлюся у свою кришталеву кулю. Дякую, дорогенька. Упевнена, далі Ельфлідзо впорається сам. Добре, тітко Мені. Безпечного приземлення. Вечірка починається. Чаклунський день народження! Чаклунський день народження, Амандо! З чаклунським днем народження вітаємо тебе! Привіт, Мені. Привіт, Мені. Так чудово, що ми усі можемо зібратися разом на Амандиному дні народження. Ой, було дуже виснажливо так довго мовчати. Ви повинні поводитися тихо. Я піду привітаю тітку Аманду. Добре, Бібі. Чаклунський день народження! За нашого любого друга! За нашого любого друга! Ні! За прекрасну чаклунку, яка літає на мітлі! О, ти впевнений? І тепер... За прекрасну чаклунку, яка літає на мітлі! Ану, тихо там! Вам заборонено розмовляти! Звісно, нам про це відомо. Люба, та хіба нам не можна співати? Ні, співати теж заборонено. Дякую вам, мої сестри, по чаклуванню. Я дуже вражена, що так багато вас прийшли допомогти мені відсвяткувати мій день народження. Нехай твої зілля будуть завжди корисними. Відмінного здоров'я. Нескінченних магічних сил. За Аманду! Нехай у вас буде багато приємних моментів. Найкращі побажання для тітки Аманди. Відьмацьких побажань. З відьмацьким днем народження, тітка Аманда. Ми з мамою вас дуже любимо. Мама залишилася удома у ліжку через застуду. А так вона б охоче сюди прилетіла. Дякую, Бібі. Ой, як це сенсаційно. Я повинна це засняти на камеру. Аго! Не треба! Там щось спалахнуло. Увага, мої дорогі гості. Буфет вважається офіційно відкритим. Бібі, мені потрібно зробити декілька знімків. Інакше мій репортаж нічого не вартуватиме. Я сказала ні, пані Карамбо. Фотоапарат не може просто літати навколо усіх. Відьми здогадаються, що тут щось не так. Але... У мене є ідея. Я вдам, що наклала закляття на фотоапарат. Мені подобається хід твоїх думок. Ну, Бібі, чого ти чекаєш? Ми повинні почекати, коли почнеться змагання з чеклування. Це буде одразу після буфету. Ось воно що. Бібі і невидима пані Карамба. Тепер все зрозуміло. Ось для чого Бібі відкривала заборонені сторінки. Потрібно пильнувати їх там. Сподіваюсь, нічого не трапиться. Це фантастично. Так, цей день народження навіть кращий за попередній. Мої любі магічні сестри, усі вдосталь поїли. Мене роздуло, наче жабу у стаку. А мене ще більше. Ага. Дуже я зараз усну, а тепер, мені. Панночки, щоб подякувати нашій іменинниці, прошу приєднатися до мене у бурне коло відьмацького хихотання. Ні, справді, це вам дякую. Дякую вам, ви такі хороші. Я така рада, що ви у мене є, мої любі друзі.
А тепер, мої сестри, час для традиційного змагання з чаклування. А зараз наймолодші відьми повинні почати першими. Аркадія, будь ласка. Тримайте свої капелюшки, паночки, і приготуйтеся до дечого особливого. Хені-мені на обличчях рум'янці. Нехай на вечірці будуть танці. Віз-віз! Аркадія, це так класно! Терпіти не можу цей жахливий шум. Як недоречно. Та годі вам. Колись ми усі були молодими. І що? Я можу присягтися, що ми ніколи не слухали таку шумну дурню. Ені-мені, сильний град, поверни магію назад, віз-віз. Молодець мені. А якраз вчасно. Це не чесно. Аркадія, це було дійсно круто. Це несправедливо. Вражаюче. Музика не мого смаку, але твоя магія прогресує. А тепер хто наступний? Тепер моя черга. Ені-мені і ржавого вагона, нехай Мені перетвориться на пурпурового дракона. Віз, віз! О, як ти смієш, мала нахабна відьма? Це найсмішніше, що я коли-небудь бачила. Мені дракон! Які жахливі! Вони такі жорстокі, ці юні відьми. А ми відьми. Повинні подумати про те, щоб заборонити їм відвідувати усі наші зібрання. Пані Карамбо, припиніть це! Дівчата, я думаю, ви вже зайшли надто далеко. Ені-мені, сильний град, поверни магію назад, віз-віз. Не можна таке робити з мудрою старою сестрою-відьмою. Потрібно негайно лишити її прав. З точки зору чаклування, Мені, ти повинна визнати, що це було дуже розумне закляття. Я відмовляюся що-небудь визнавати. Бібі, тепер твоя черга. Так, чудово. Ені-мені, фотоапарат танцюй і зроби гарні фото. Віз-віз. Припини це неправильне закляття. Але Мені воно працює. Поглянь. Агов, агов. Неймовірно. О, стій, дай мені спершу розчесати волосся. Сир. Досить, досить, допоможіть. Агов, Бібі, це вже не смішно. Пробачте, тітонько, досить уже, панька, камеру назад. Бібі, тобі потрібно промовляти правильне закляття. Звісно, тітко Мені, Ені-мені, водоспад, камеру, лети назад, назад. Бібі, не забувай про віз-віз. Точно, віз-віз. Ця твоя камера така вперта. Так, Бібі, але закляття було вражаючим. Я попіклуюся, щоб кожен отримав копії фотографій. Ох, ледве не попалась. Сестри-відьми, дозвольте нам усім зануритися у прекрасну магію повного місяця. Прошу, візьміться усі за руки. Тут у магічний час повний, сестри отримають магічні сили кровні. У хорі ми зараз стоїмо, за руки один одного тримаємо. Бібі, твоя камера знову кружляє. Тітко, мені дуже шкода. Припиніть, пані Карамбо, досить уже. Я хотіла ще один знімок. Ми дійшли до кульмінації цього вечора. Змагання з чаклуванням між старшими відьмами. Амандо, ти перша. Мені потрібен чоловік. Припиніть. Я не те мала на увазі. Мені потрібен чоловік для закляття. А якщо хочеш, можеш взяти мого Едварда. Іди сюди, Едварде, підійди, до. Едварде, для тебе це велетенська честь. І під час своєї участі тобі можна розмовляти. Буде боляче? Ні-ні, зовсім ні. Не хвилюйся. Ені-мені, дзвінкою крижинкою, нехай Едвард стане невидимкою. Віз-віз. Браво! Супер!
де він зараз? Ласкачу. Ласкачу. Аго, Едварде, де ти? Чого це ти ласкочиш інших відьом? Досить. Аманду, прошу, зроби його знову видимим. Добре. Ені-мені, таємницю дістань, невидимий видимим стань. Віз-віз. О, ні, це не добре. Ой. Карла Карамба, я чекаю пояснень. А, це я привела пані Карамбу із собою. Ти що? Як ти смієш? Це ти її привела. І зробила її невидимою. Ти привела сюди стороннього. Ти... Сестри, заспокойтеся. Панночки, прошу вас не забувати, що сьогодні мій день народження. Бібі, про що ти думала? Я не знаю, я гадаю. Будь ласка, одну хвилиночку. Це все була моя ідея. Я хотіла написати статтю про відьмацький день народження, а сама цього зробити я не могла. Я попросила Бібі взяти мене із собою. Таємно і невидимо. Значить, це ти робила знімки? Так. Це мерзенно. Як ти могла це зробити? І ти не менш. Для Бібі це не виправдання. Заждіть. Бібі, це усе правда? Так, це правда. Мені дуже шкода. Мені дуже шкода, бла-бла. Бібі Блоксберг повинна бути за це покарана. Мені, що ти думаєш? Я з тобою згодна. Бібі порушила відьмацькі правила і повинна бути покарана. Пані, послухайте, ви не повинні бути такими суворими. Знаю, ви хочете покарати Бібі, але я думаю, що правильніше буде покарати мене замість неї. Я згодна. Пані Карамба винна. Так, ніякого покарання для Бібі. Так. А я вимагаю, щоб ви всі замовкли. Добре, можливо, ми повинні показати Бібі наше милосердя. А ми, врешті-решт, святкуємо день народження Аманди. Дякую, тітко Вальпургія. Тим не менш для вас, моя люба пані Карамбо, наслідки все ж таки будуть. Які наслідки, пані Вальпургія? Вашій маленькій газетці заборонено друкувати історії про відьмацькі зібрання. Це один із наших священих законів. Але це найбільш сенсаційні знімки, які я коли-небудь робила. Повторюйте за мною, Ені-Мені, дорогі автомобілі. Історія мотлох фотографій Біллі. Я не можу повірити, що я чую. Ви перетворите усі мої прекрасні фотографії на білий фон і зіпсуєте мою статтю? Ви не можете цього зробити, Бібі? Пані Карамбо, чесно кажучи, ви повинні визнати, що вони ще нас добряче пожаліли. А ну так? Я думаю, ви занадто суворі зі мною. Ну? Ені-мені, дорогі автомобілі. Історія мотлох. Фотографії білі. Ені-мені, не топчи солому. Відправ пані Карамбо назад додому. Ліз! Ой, Барбара, що сталося? О, нічого, Бернарде. Я просто сиділа і дивилась на найдивовижніший відьмацький день народження. Посеред ночі? Карла Карамба зайшла надто далеко. Що? Це просто маячня. Навіть неможливо читати. Доброго ранку усім! Доброго ранку, моя весела відьмочка. Ну, як все пройшло? Було круто. Усі переказувала вам привіт, особливо тітка Аманда. Яким було твоє закляття на змаганнях з чаклування? А, так. Я змусила свій фотоапарат кружляти. Фотоапарат? Зрозуміло. Може, то була пані Карамба? Пані Карамба? Як так? Припини! Нам обом відомо, про що я говорю. Ти можеш мені пояснити, як тобі вдалося відчистити від своїх пальців чорні плями? Тобі дуже пощастило, юна леді, що старі відьми були з тобою такими поблажливими. Та про що ви говорите? Підійдіть і погляньте на це. Прямо на першій шпальті. Усі фото Карли Карамби білі. Щось тут дивне. Таке враження, що вона під закляттям. Під закляттям. Аго, погляньте на Бібі! Вона літає! Привіт, Бібі! Бібі Блоксберг!
Бібі Блоксберг, маленька відьма, зачарувати може все. Мама й тато про чари знають, люблять Бібі над усе. Бібі Блоксберг чаклує вправно, у школі вивчила купу заклять. Чаклунка Бібі, маленька Бібі, навчилась на мітлі літать. Бібі Блоксберг літає в небі, наче птах. Бібі Блоксберг, аго, гукнемо її. Бібі Блоксберг, вирушаймо